Добрий день, шановні шостикласники. Шостий клас, ви нас чуєте? Так, чуємо. Так, чуєте, добре. Давайте ми з вами розпочнемо нашу роботу. Ми хочемо з вами познайомитися, але перед тим, як ми будемо знайомитися, хочемо пройти по таких декілька технічних моментах. Я думаю, ви працювали в Zoom вже, так? Так, працювали. У вас є якісь речі, які фонують, будь ласка, відмикайте звук. А коли ми будемо вас просити, вмикайте його, і нам будемо так спілкуватися. Домовилися? Так, добре. Якщо у вас інтернетом у вас проблеми, то ви відмикаєте і відео в тому числі, слухаєте нас, працюєте з нами через груповий чат, або виконуєте ті завдання, які ми будемо вам давати. Ви готові з нами працювати? Так. Готові? Ну, покажіть нам лайк. Лайк, що ви нас чуєте. Молодці, дуже раді. Мене звати Олександр Чучаєв. Мене звати Василь Дяків, і ми з вами сьогодні будемо говорити про історію, про те, як вона впливає на сьогодення і майбутнє. Тому ми раді вас бачити і ми раді вас вітати. Ми почнемо із того, що запропонуємо вам зараз невеличку презентацію. Ще раз пригадуємо, коли вам необхідно буде давати відповіді, що ви включаєте палець або піднімаєте руку для того, щоб ви могли це зробити. І після того відповідаєте. Ми будемо паралельно працювати і в чаті, тому хто соромиться, або хто не хоче, або хто боїться, будь ласка, в чаті тоді також маєте можливість написати відповіді. Отож, до роботи, і все буде клас. І так, шановні шостикласники, ви бачите на моніторі вашого екрана, запустили нам, так, запускаємо зараз нашу презентацію. Тема нашого сьогоднішнього уроку, хто не знає, не знає чи минулого, без минулого немає майбутнього. І епіграф нашого уроку, ви бачите зараз на екрані, хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього, слова Максима Рильського. Я думаю, ми з вами їх розглянемо. І цілі нашого уроку, які ми ставимо перед собою, це побачити, наскільки формувалася наша держава і чи впливала і минула історія нашої держави на формування нашого сьогодення і як ми можемо спрогнозувати таку прогнозувати наше майбутнє. Так, отже, ми продовжимо нашу роботу, то скажіть, будь ласка, і тут невеличке опитування. Я розумію, чи ви бачите, що потрібно зробити буде, і ви можете це написати у чаті. Якщо ви вважаєте, чи впливає твоє минуле, то, що ви не виконали урок, те, що ви не виконали прохання батьків, чи впливає твоє минуле на твоє сьогодення і на завтра? Якщо так впливає, ви ставите плюсик у чаті. Якщо ні, не впливає, ви вважаєте, що ні, це потрібно буде обов'язково мінус. Якщо ви не впевнені, сумніваєтеся, ви теж маєте позицію таку, будь ласка, тоді теж ставите і плюс-мінус. Будь ласка, тоді добре, молодці, робимо. Бачу, є вже у нас записи в чаті. Так. Плюсик. Будь ласка. Так, дивимося. Молодець, Настя. Молодець, бачу плюсик. Будь ласка, інші проставляють. Малія, добрий день, Даніела. Так, так, три. Анастасія. Будь ласка, хто ще, як вважає? Так, плюсики. Так. Добре. Амалія є, поставила. А це у нас, мабуть, всі, так? Так, отже, у нас є Настя, у нас є Амалія, у нас є Даніела. Ага, Аліса. І Аліса, айфон, добре. Раді, що ти приєдналась до нас. Добре. Арсеній плюс. Доброго дня. Так, ну плюс я погоджуюся, молодець, Юлія, знайшла вихід із ситуації, це дуже класно. Дуже дякуємо вам за те, що ви всі буквально сказали, всі 100% про те, що так, те, що ви робите вчора, позавчора, воно може вплинути на ваше сьогодення і майбутнє. Це дуже важливо, чому з погляду на те, що ви розумієте те, що відбувається, що воно, чому воно важливе. Ну що ж, тепер переходимо до іншого. Це вже переходимо до історії. Адже історія – це наука. Ну тепер, Амалія, якщо можеш сказати, включися. Історія – це наука про що, Амалія? Ну що таке історія? Ми тебе бачимо. Просто ми тебе так, просто так. Бачимо, так? Добре. А ну, будь ласка, хто може сказати про те, що таке історія, як предмет? Скажіть, будь ласка. А? Так. Можливо, хтось соромиться, можете в чат написати. Можете в чат написати, поки що ми залишимо це питання, бо ми прийдемо до того, що ж таке історія взагалі. Тобто ви в 5 класі, ви тільки розпочали історію, тому ми розуміємо, що вам, можливо, щось складно. Так. Ми в 6 класі. Так, але в 5 ви вчили. О, і так, ми починаємо з того, що
ви бачите на малюнку, і я передаю слово Олександру. Так, дякую. Шановні учні, подивіться, будь ласка, на монітор вашого екрану, ви бачите картинку. От ми хочемо так запитати вас, які асоціації у вас викликає ось дана картинка, от, чи ця історична постать, чи, можливо, якусь ви можете асоціацію скласти, якою добою асоціюється дана постать. Будь ласка, дайте відповідь у чаті, якщо маєте можливість написати. Якщо хочете висловитися, поставте ручку. Так, підніміть ручку, і скажіть, от, що таке асоціація? Це слово, яке от зразу приходить на усвідомість, яке ви хочете сказати, дивлячись на цю картинку. Будь ласка. Давайте, Анастасія, бачу, готова, так, нам ще сказати? Звук включений. Будь ласка. Анастасія, ти мене чуєш? Не чує. Аліса, будь ласка, яка ваша думка про те, що ви бачите? Отже, що, з чим воно асоціюється? На цій картинці є козак. У мене асоціюється з українською історією, тому що... Супер, молодець. Дуже гарна відповідь і дуже влучна. Козак. Отже, ми говоримо про козацтво. Добре, ми зараз будемо спілкуватися про козаків. Добре, будь ласка, хто ще має можливість бажання? Це раз або в чат? З ким у вас козак асоціюється взагалом? З ким ви можете його порівняти? Або, можливо, знаєте якийсь вислів про нього? Так, молодець, будь ласка, Настя. Будь ласка, Настя. Включай тільки звук. Так, дуже добре. Цей козак мене стоїться як дуже, дуже сильна стіна, яка обороняє нас, нашу країну. Отже, дякую, сила, круто, сила, молодець. Круто, молодець, будь захисна ласка. Лінія така, захисна так? Лінія, добре. Ще хто, будь ласка? Юлія, можливо, ти, ми тебе бачимо. Так, будь ласка, Юля, твоя думка, хто ж то такий козак? Отже, сильний, зрозуміло, козак. Тепер що ти думаєш про такого, про таку людину? Так, Анастасія, ти ще думаєш. Анастасія, будь ласка. Можливо, Амалія хоче щось сказати? Амалія. Не соромся, ми тут не кусаємося, тим паче через екран монітора. А, все, мене слышно? Так, будь ласка, Амалія. Раді почути. У мене асоціюється з Україною та з літературою. Молодець. Молодець, дуже отже, круті відповіді. Отже, ми підсумовуємо, що козак – це є людина, яка бореться, яка захищає свою державу і асоціюється з тим, що вона що? У літературі козак славний, мужній, героїчний і відважний. Тобто це люди, які боронять рідний. Це частина нашої історії, про яку ми будемо з вами говорити. Наше минуле, яке ми хочемо побачити, як воно трансформувалося от в сучасність до нас. Так, отже, тепер продовжимо нашу мандрівку. Як ви вже зрозуміли, що ми будемо говорити про козацьке минуле. Слово козацьке – це означає таке давнє трохи минуле. Перед тим, як я запущу фільм, зараз ми спробуємо побачити ці питання, до яких ми повернемося після перегляду фільму. І так, зрозуміло, давайте спробуємо прочитати. Тобто, наскільки ви не тільки бачите, але ще й прочитаєте, і щоб потім розуміли. І так, будь ласка, Аліса, прочитай перше запитання, на яке треба буде дати відповідь. Будь ласка, Аліс. Аліса у нас пропадає. Да, так, ласка, можливо... Козаки мали свою державу. Козаки отже, мали перші мали козаки. Чи мали козаки свою державу? Добре. Друге, будь ласка, тоді Юлія, яке в тебе буде, яке питання от, треба буде ще дізнатися про через фільм? Козаки будь ласка. Мали владу. Так, добре. Третє. Станіслава. Можливо, спробує, так. Так. Будь ласка. Козаки говорили українською мовою. О, бачите, дуже супер, круто, так. І, будь ласка, Настя, так? Настінька, будь ласка. Я? Так, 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 Настінька, так, будь ласка. Так, козаки останнє питання. Свою державу, тому що це була Україна. Ні, ми останнє, будь ласка. Останнє питання, просто щоб ви побачили. Озвучили. Так, вони були успішними, тому що вони вміли боритися, вміли робити. Боротися. Ну добре. Ти крута, я тобі серйозно говорю. Ти нам відповідь дала навіть на наше питання. Так. І так, давайте ми тепер повертаємося до чого? Повертаємося до фільму. Отже, перед вами зараз фільм, і потім ми повернемося до тих запитань. Через демокрацію, демонстрацію екрану. Це увага. Увага, і так, вам пропонуємо
фільм про козацьку державу. Якщо бачите, покажіть отакий лайк, що ви бачите відео. Є, молодці. Так, ви переглянули фільм. Даніела, будь ласка, ти руку піднімаєш, хочеш сказати щось? Просто мені не було чути нічого. Угу, проблема зі звуком, так? Так. Ну, ми зараз будемо говорити про даний фільм. Ті, хто почули, будуть говорити. Я думаю, ти якраз зрозумієш, про що йшла мова. Добре? Добре. Але, добре, ти бачила? Будемо так казати. Так, бачила зображення, бачила. Так? Добре, дуже, зображення, дуже добре, круто. О, Арсені, доброго дня, що ти приєднався, дякуємо. О, хоч так, один хлопець, да, розбавить наші дівчаті. І компанії. Так, давайте будемо, пробуємо відповісти, уже частково відповіла Настя Молодченка була. Так, козаки мали свою державу чи ні? Будь ласка, Арсеній. Можливо, давай, Арсеній, Арсеній, так, будь так, ласка. Думаю, так. Думаю, мало. Добре, дякую. Тепер наступне запитання. Ну, будь ласка, тоді Станіслава. Ще раз, козаки, озвучи його. Друге питання. А козаки мали владу? Так, так. Отже, будь ласка, була влада? Конкретизуй, будь ласка, нам. Хто керував державою козацькою? Хто то такий? Ану, будь ласка, хто ще може сказати? Можливо, не тільки Станіслава, можливо, хтось долучиться. Ви уважно дивилися фільм? Так. Влада – це ті, хто керували, там розписувалися по фільмі, пояснювалися. Так, вони мали владу. Мали так. Владу, дуже добре. Отже, владу вони мали. Добре. Наступне питання. Ану, Настя, пробуємо. Настя, будь ласка. Так, козаки. Наступне, третє питання. Козаки говорили українською? Вони говорили казацькою, вроді би. Так, вони говорили. А козацька мова, як козацька мова. Як я пам'ятаю. Отже, говорили козацькою мовою. А козацька мова це яка, Настя? Українською мовою. Українською мовою. Дуже добре, так. І Настя, останнє. Вони були успішними, тобто вони були сильними, вони були такими, які досягають. Так, Настенька, молодець, ти сьогодні дуже активно працюєш, і всі працюють дуже добре. Так, а тепер дивіться, є чотири запитання, і тепер спробуємо дати відповідь чотирма реченнями. Ану, хто у нас сміливий такий, і хто відважний, і хто хоче це зробити? Отже, ми говоримо про козацьку державу. І так, будь ласка, пробуємо чотири речення. І так, сказати, відповісти. І так, Арсеній, будь ласка, що ж там? Отже. Так, козаки мали свою державу. Молодець, раз. Козаки мали свою владу. Так. Так, вони говорили українською мовою. Молодець, і? І так, вони були успішними. Супер, добре, молодець. Дякую. А тепер можете Арсенові поаплодувати. Так. Отак, отако. Є, молодець, от Арсен, дякую. А можливо, хтось по першому питанню конкретизує, бо ми так сказали, так мали, так говорили, так успішні. А чому? От, будь ласка, по першому питанню. Станіслава піднімала руку, так? Так, Станіслава. Будь ласка. От козаки мали свою державу? Ні? Ви сказали так, а яку саме? Так. Так. А яку саме? Яку саме хто державу? Керував? У нас зараз керує президент. А тоді керував хто? Ну, такий на букву. Будь ласка, Арсеній. Арсен, будь ласка. Молодець. Арсен, пробуємо. Гришман?
Гетьман молодець. Круто. Добре, круто. Добре, а от чому, на вашу думку, козаки були успішними? Анастасія Захрасник, так? Анастасія. Чому вони були успішними? Що їх робило успішними? Будь ласка. Можливо, Даніела підключиться до нас, вона вже нас... Це питання не стосується фільму, а це вже таке більш питання на логіку і на розуміння того, хто такі козаки. Якщо вони воювали, то щоб бути успішним воїном, треба що робити? Даніела, що потрібно робити? Коли вони... як силу прикладувати. Правильно, прикладувати добре. Силу, але проти військове ворога. Мистецтво, так, але проти ворога. Що вони роблять? Коли військо успішне, коли вона перемагає чи коли вона програє? Коли вона що? Ну, успішне. Виграє чи програє? Виграє, коли правильно. Коли успішно, вони виграє. О, молодець. Власне. Таким чином козаки що? Перемагали ворога, і тому вони були успішними. Тому вони були... А, все, зрозуміло. Давайте ми ще одну думку послухаємо. Аліса піднімала руку. Будь ласка, Аліса. Будь ласка, вона в нас теж активна учасниця. Я знаю, що козаки, вони не мали на їх право, вони хоч і тренувалися, вони як... хочуть, роблять це, а хочуть робити це, і тому що... Тобто вільнолюбиві такі, да? Так, вони усі любили волю. Добре, отже, дякую. Молодець. Отже, воля – це дуже важливий компонент, тому вони були іще й успішними, тому що вони намагалися цю волю що зробити? Реалізувати. Тобто, щоб ця воля була найкращою, найбільшою, найактивнішою. Добре. А зараз, шановні мої, ми говоримо з вами про козаків. І знаєте, ми знаходимося тут біля річки Дніпро. Ви знаєте, як посвячали взагалі в козаків? Хтось чув із вас? Що потрібно було зробити, щось пов'язане з Дніпром? Не чули? Переплисти Дніпро. А давайте зараз ми розімнемося, поки ми так трішки втомилися, і покажемо, як треба перепливати Дніпро. Я широкий. Будь ласка, разом зі мною. Давайте, попливли. Добре, дякую. Розімнули ручки трішки? Розімнули, так. А тепер готові з нами включатися далі в роботу? Так, готові. Добре, молодці. Тому що далі у нас ми ставимо трішечки проблемне питання. Ви, можливо, навіть не знаючи ще теми досконало, не знаючи історії самого козацтва, але можете вже логічно подумати над тим, як, наскільки козацьке минуле впливає на наше сьогодення. От ви сказали, що козаки були вільнолюбиві, козаки мали органи влади, козаки вже мали у 17 столітті власну козацьку державу. От ми ставимо для вас таке питання, от наскільки козацьке минуле, на вашу думку, впливає на наше сьогодення? Є така, давайте, можливо, спробуємо хоча б елементарні якісь речі накидати собі. Даніела, будь ласка. Готова нам щось сказати? Подумаємо. Це проблемне питання, воно створює нам певну проблему. Так, будь ласка. Включіть тільки звук, Даніела. Ну, я подумаю, а потім скажу. Просто... Звичайно, це проблема. Так, будь ласка. А де в нас Арсеній? Можливо, Арсеній включиться, я його зараз не бачу. Так, будь ласка. Добре, Арсеній. А ну, Арсеній, включиться до нас. Я думаю, що якщо б не козаки, нас би вбили наші вороги. Дуже супер. Отже, ми говоримо про те, що козацька держава допомогла зберегти українців. О, це дуже важливо. Добре. Так. А ще Аліса. Аліса? Я поки ще в роздумах. Амалія, я бачу, звук включила. Можливо, Амалії є думка? Ні? Ні. У нас 5 чоловік, так, 6. Арсеній вже вислав. Станіслава, будь ласка, хочу тебе почути. Станіслава. Ну. Наскільки козацьке минуле, от воно впливає на наше сьогодення? От ви щось відчуваєте у нашому сьогоднішньому дні таке, що було в козаків? От якесь щось в собі, якийсь такий стержень чи ще щось? Так. Що саме? А що саме? Ну, українська мова, мабуть. Українська мова, ще. Бажання бути яким? От ми країна яка по Конституції? Суверенна, залежна від когось, федерація, що? Незалежна. Незалежна. Тобто так. Від кого ми це запозичили? Від козаків, дуже добре, так. А тепер дивимося, у нас є влада, в державі є влада?
Молодець. Хто сказав так? Амалія, ти, напевно, правильно? Так, Амалія, так. Ні? А, Арсен, ти. То якщо ми маємо владу, а скажіть, будь ласка, у козаків була влада? Так, була. Таким чином, фактично, влада в Україні є подібною на владу якої держави? Нашою, так, звичайно. Так, дуже добре. Отже, ми маємо вже дві ознаки. Перше, що у нас є незалежна держава, і друге, що у нас є що? Влада. Влада, добре. Молодці, дуже-дуже гарно добре. Включаєтесь в роботу. І наступне, що ми говоримо, у нас, наприклад, яка зараз мова? Державна мова, мова, яка постійно в побуті переважає, якою говорять переважно українці. Яка мова у нас? Українська. Українська, правильно. А тепер дивимося в козацькій державі. В козацькій державі спілкувалися якою мовою? Українською. Теж українською мовою. І останнє, що ми говорили про успішність. Якщо козаки били ворога, так, перемагали, бо вони були воїни, зараз у нас відбувається війна. Нам теж треба бути успішними. Успішними. І оця трансформація козацького минулого, воно вже перероджується у наше сьогодення, і ми теж змушені захищати кордони свої, своєї країни, і нам оцей дух вільнолюбства, дух свободи, він теж передався. А давайте так, у нас, я бачу, проблема в Анастасії Захрасник, так, у неї не працює мікрофон. То ми хочемо тебе теж почути, якщо ти маєш таке бажання. О, вже працює так? Добре, так. Давай ми тебе ще почуємо, тому що ми з усіма вже спілкувалися сьогодні і хочемо твій голос гарний почути. Як ти думаєш? Ну, я думаю, я не дуже хорошо розповідаю. А ти розмовляй російською, якщо тобі зручно. Якщо зручно, розмовляєш. Головне, ми тебе розуміємо. Так, будь ласка. Короче, я думаю, що воно, ну, так, довольно влияет на наш сегодняшний день, потому что сегодня большой праздник, и еще, ну, не были, если бы не за казаками, если бы не для казаков, потому что нас бы просто побили вот так вот, и все. Молодець. Тобто ти кажеш, що козаки дали змогу, що в нас сьогодні у Дніпрі є свято міста. Правильно? Незалежній країні. Незалежні вони країні. Нам дали от ці сили, які вони використовували. І вони дали другі дуже важні речі. Дуже добре. Ти, до речі, дуже класно включилася, і ти зараз підбила нам, як наче за весь період, що ми спілкувалися з іншими, ти підбила як підсумок. Це дуже, дуже круто. Таким чином, давайте, отже, підсумовуємо, знову ж таки, чотири речення. Що ми взяли з козацької держави, або що ми взяли з козацтва? Будь ласка. Отже, чотири. Що в нас є? Що в нас є таке, яке є в козацтві? Будь ласка, тоді. Так, молодець, Станіслава, будь ласка. Так. Незалежність. Раз. Даніела. Ну, це мова. Мова, два. Аліса. Добре, Аліса, будь ласка. Ми мої варіанти сказали. Арсеній, ми тебе не бачимо, але ми тебе відчуваємо. Так. Можна? Будь ласка. Да-да, Арсеній, кажи. Зрада, але це, як це говориться? Про що саме маєш на увазі? Ну, як ми говорили в самому початку, ще в чотирьох питаннях хотів було. А, по тих чотирьох питаннях, так, які були раніше. Дуже добре, ми з тобою ще поспілкуємося, бо зараз в нас урок теж обмежений в онлайні, так? Тому ти думку можеш свою записати, і ми обов'язково ще до неї прийдемо. До речі, прийдемо. В чат можуть її з нами. До речі, в чат можете користуватися чатом. А державу, от. Державу. О, круто. Добре. Отже, незалежність, держава, мова. Добре. Хто нами керує? Ще що в нас з козацьких часів? Будь ласка. Будь ласка, Аліса. Ну, як головний управляючий. Добре. Отже, влада. Дуже добре. Влада. І успішність у чому? Будь ласка, тоді хто в нас? Даніела, Амалія, будь ласка. Хто? Амалія, можливо, нам скаже, так? Успішність. Станіслава. Про козаків ми говорили що? О, будь ласка, Даніела, будь ласка. Що, ну, вони успішність в тому, що вони як? Вони перемагали. Тренуються та перемагали в этом. Ворога, у війнах. Так. У війнах, так, ворогів перемагали. Дуже добре. Так. І тепер?
Шановні, у вас є біля себе телефони? Так, будь ласка. Так, у вас є така можливість читати QR-код? В нас за лісою немає, тому що ми з телефонів. А, ви вже маєте з телефона, то зрозуміло. А так, хто може, будь ласка, Арсен? Так, якщо, і хто ще може? О, молодець, нас Станіслава і Арсеній так. Читали. Так, будь ласка, тоді. Будь ласка, тоді ви можете озвучувати питання в голос, тому що не всі бачать. Будь ласка, Арсеній, озвуч перше питання. На вашу думку, незалежна Україна використала кращий досвід козацької держави? Угу. Так, будь ласка. Так, ні чи не знаю. Дайте подумати. Даємо. Подумайте, дуже добре. Так. Можливо, хтось готовий дати відповідь на дане питання. Чи ми взяли від козаків найкращі їхні традиції? І там є три варіанти відповіді, так, або ні, або не знаю. От. Я думаю, ні. Ні. Добре, це твоє право. Амалія, як ти думаєш? Так, будь ласка. Станіслава, можливо, ти ще нам скажеш. Чи взяли? Так? Так, добре, дякую. Аліса? Так. Так, я не можу відкрити QR-код. Давайте до наступного питання. До наступного питання, часу. Так. І так, будь ласка, наступне питання ми маємо. О, які елементи козацької держави є в сучасній Україні? Будь ласка, хто має доступ до QR-коду, можете... Амалія, будь ласка. Амалія, будь ласка. Незалежна держава. Так, добре, далі. Аліса? Ну, я думаю, просто можна сказати відповідь. Звичайно. Так, так, ти кажеш. Органи державної влади та незалежна держава. Та незалежна держава. Добре. Дуже добре, так. Молодець, так. От. І переходимо до наступного питання. Так, і так, добре, будь ласка. Ну, і останнє питання, воно більш підбиває вже підсумок нашого сьогоднішнього уроку. То чи важливо все-таки знати минуле, щоб будувати успішне майбутнє? О, будь ласка, Даніела. Даніела, будь ласка. Ну, я думаю, так, тому що це нам допоможе у житті. Угу. Дуже добре. А як саме, Даніела, можеш сказати, от як саме це допоможе? Ну, Кажи, Даніела, а Аліса будеш друга, добре. Угу, кажи. Так, добре. Ну, коли ти будеш знати про життя минулого, то ти зможеш... стати, не знаю. Успішним. Добре, успішним. Так, Аліса, будь ласка, бо ти тримала руку. Потім Амалія. Я думаю, то, що нужно знати прошлое, тому що, щоб не совершити ошибок, які вже совершали люди. Дуже добре, так. Будемо успішними. А в тебе яка думка? Тому що Амалія піднімала палець. Угу. Будь ласка, Амалія, потім Арсеній. Угу. Ну, я вважаю так. Потрібно, тому що... Та, блін, я не вижу нічого. Ти нас чуєш? А, не чує. Так, добре. Тоді, Арсен, маєш думку? Будь ласка, бо ми... Так, я теж думаю так, тому що ми не мали б авторитети, якщо б не знали, що було в минулому. Угу. Добре, круто. Ми з вами підійшли, в принципі, до завершення нашого уроку. Ми з вами поспілкувалися про те, як впливає минуле на ваше життя. Потім перейшли і показали вам на прикладі козацької доби, що ось тут те, що козацтво, як одна із сторінок історії, теж впливало на розвиток нашої держави. Ми з вами обговорили ключові періоди в історії козацтва, так? І я пропоную вам таке, ми ж з вами порефлексували, і пропоную вам домашнє завдання, дуже просте, в принципі, ви тут якраз в школі, ми так знайомилися, маєте уроки, де вчитеся малювати, гарно, так? Тому я пропоную вам розробити комікс до 6 слайдів на тему, як історія вашої родини зробила вашу родину успішною і чому. І ви бачите, ось внизу є мій емейл, і я прошу вас надіслати мені ваші роботи на відскановані на дану електронну адресу, і я обов'язково цими роботами познайомлю у Фейсбуці своїх читачів. І ви можете приєднатися до нас теж і бути нашими друзями.
Ми нагадуємо, Олександр Чучаєв і Василь Дяків. І на завершення, будь ласка, проаналізуйте, які враження від уроку. Тобто ви можете або поставити відповідно позначки на свої, або виставити, будь ласка, у чаті. От такі позначки, так? Да? Будь ласка, ми не підказуємо, зрештою ми вас... Ми не підказуємо. Так, ми не підказуємо, ми тільки перший раз вам бачимо, дуже круто, добре. Дуже дякуємо, дякуємо. Ми крута і суперкоманда, і ми супервчителі, а ви суперучні. Так, яким... Ми дуже вам дякуємо за активність, яку ви проявили сьогодні, за те, що ви не злякалися і були дуже і дуже активними сьогоднішньому уроці. Це дуже круто, ми вам дякуємо, і я думаю, ми вам теж похлопуємо такі відповідь, не тільки реальні, так? Так, і ми аплодуємо один одному, тому що ми зробили круту справу. Ми зрозуміли, що історія – це важлива наука для того, щоб наше завтрашнє суспільство і наше завтрашнє життя було ще кращим. До побачення. Пока. З вами були. Дякуємо. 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 Дякуємо.